Терміново потужний вибух в окупованому Бердянську. Вгатили прямо по порту. Всі деталі буквально за секунду. Це «Фабрика новин». Я Анастасія Федор. Жодного спокійного дня для окупантів на захоплених українських землях. Сьогодні в порту Бердянська стався потужний вибух. Очевидці публікують вражаючі кадри. Давайте подивимось. Йоханий бабай. На улице вот. Пошли покататься, называется. Там вон еще на косу что-то прилетело. На косу что-то прилетело еще. Классно! Классно как вообще. По порту хуя, блядь. Сука. Збили її или що? Хуй того знає. Російська окупаційна влада між тим продовжує мантру про паніки нет. Тільки тепер немає не лише паніки, але й вибухів, і диму, і взагалі всього, що ви бачили на кадрах секундами раніше. Ось що пише представник окупаційної адміністрації Владимир Рогов. В городі прозвучало кілька громких взривів. По предварительным даним, попытка ракетного обстріла города бойовиками ВСУ плюс робота ПВО РФ. При цьому згодом окупант вже ж визнає, що некая паніка спостерігається. І все ж вибухи були. Теж цитата. Попадання прийшлось по території морського порта. По підвірній інформації, жертв і розрушення нет. Тим часом російські медійні помийки вже кричать, що укронацисти вдарили по мирному місту. Тільки чомусь ніхто не постраждав. А кадри виглядають так, ніби прилетіло у якийсь склад БК чи техніку. Але у що прилетіло, ми з вами дізнаємось за деякий час. Адже росіяни будуть мовчати про руйнування. Нагадаю, раніше Бердянська міська військова адміністрація повідомила, що російські окупанти почали виводити з Бердянського порту кораблі, які нещодавно зайшли туди для викрадення українських зернових та металобрухту. Певно, бояться українського контрнаступу. І це не моя думка, а очільника Запорізької ОВА Юрія Малашко. В інтерв'ю РБК «Україна» він заявив, що нині колаборанти вивозять на Росію свої сім'ї і роблять все, щоб ускладнити просування українських військ. Зацитую далі. Вони виїжджають як у напрямку Росії, так і в напрямку окупованого Криму. Щодо того, чи бояться? А вже ж бояться. Наприклад, у нас кількість обстрілів наших територій зросла вже майже до 100-120 на добу. Як правило, вони цілять по цивільних об'єктах. Тому їхнє занепокоєння, що ми от-от будемо наступати, мають місце. Крім того, вони вдаються і до інших дій. Наприклад, вони відкривають шлюзи в зрошуваних каналах і в такий спосіб затоплюють наші поля. Тобто роблять все, щоб ми не могли пройти тим чи іншим шляхом. Кінець цитати. Але не Бердянськом єдиним. ЗМІ пишуть, що вибухи лунають і в окупованому Генічеську Херсонської області. У місті, нагадаю, розташована російська так звана адміністрація Херсонської області. Повідомляється, що у напрямку міста поїхали швидкі і пожежні. Зазвичай, коли їдуть швидкі, це означає влучання по колаборантах. Російські окупанти про вибухи поки що мовчать. Друзі, ми пильно стежимо за ситуацією, зокрема в окупованих українських містах, а вам пропонуємо підписатись на «Фабрику новин» і ставити вподобайку цьому відео.